Від початку 2019 року на Тернопільщині кількість дітей в інтернатах зменшилась на понад 30%. Усе це завдяки пілотному проєкту реформування інтернатів, який реалізовують в області спільно з Міністерством соціальної політики. В Тернопільській області вже розпочалися системні зрушення в системі захисту прав дітей. Зокрема, Тернопільська область по показникам зменшення кількості дітей, які цілодобово перебувають в інтернатних закладах, знаходиться на сьогодні в Україні на першому місці. За два роки реалізації попереднього етапу проекту нам вдалося скоротити кількість дітей на цілодобовому перебуванні на 37,4%. Це дуже гарний показник, хочу сказати. А по шести пілотних закладах, в яких ми працювали тісно з Тернопільською обласною державну адміністрацію, цей показник сягнув 57%. Це дуже гарний показник. Міністерство соціальної політики оцінило це, і тому вони і продовжили пілотну фазу. Наступним етапом реформування стане створення Центру реабілітації та розвитку дитини. Зроблять його на базі Тернопільського обласного спеціалізованого будинку дитини. Ми в цьому році плануємо зробити реорганізацію, а також відповідно реконструкцію і зовсім іншу модель приймання дітей, які будуть знаходитися від 0 до 7 років. І це єдиний заклад на території України, який буде працювати в такому форматі. У час реконструкції Тернопільського обласного спеціалізованого будинку дитини установа і надалі надаватиме впроваджені реабілітаційні послуги. Ми вже відкрили реабілітаційні послуги у своєму закладі. Заклад – це поки що є будинок дитини. З січня місяця ми надаємо амбулаторні реабілітаційні послуги для сімей із дітьми, які потребують медичної, соціальної, педагогічної, психологічної реабілітації. В дальнішому передбачається за рахунок залучення коштів, які можуть підійти з Державного фонду регіонального розвитку, залучення коштів із держадміністрації, тобто місцевих коштів, планується перебудова приміщень для того, щоб ми могли надавати послуги для батьків стаціонарно. Центр реабілітації та розвитку дитини наразі буде першим та єдиним в Україні, а далі за його моделлю створюватимуть подібні заклади в інших українських містах.